мене Україна – це мої друзі, це дуже щирі, гостинні, відкриті люди. Це твої рідні, твоя родина, твоя історія, і дуже приємно відчувати себе українкою. Ми гурт пані Валькова. Пані Валькова – це наше альтер-его, це наша муза. Це ідеальна жінка, яка втілює найкращі якості і риси характеру, які є в нас. В першу чергу, це особистість. Жінка має бути теж незалежна. Україна незалежна, жінка має бути незалежна. Найважливіше – це любити себе і приймати себе такою, якою ти є. І з цього починається любов до світу, до всіх людей, до твоєї родини. Треба просто працювати над собою. От, наприклад, мені пощастило, бо я дуже емоційна, я зустріла дівчат, які мені трошки підказують, хто я. І от добре було, щоб в Україні теж підказували, хто вона. Треба люди, які будуть її любити, і щоб вони стояли на чолі цієї країни. Знаєте, раніше я думала, що щоб бути патріотом, треба жити в Україні, розмовляти тільки українською. Можливо, людина буде жити там, не знаю, де, в Африці, але допомагати, підтримувати. То, звісно, класно, що коли в державі там всі спілкуються українською, але для мене це не показник. Мені здається, що патріот – це людина, яка вболіває за свою країну. Це вміння брати відповідальність на себе за свої вчинки і за результати того, що відбувається потім. Ми стараємось презентувати Україну через свою творчість і музику, і ми виступаємо в Європі, співаємо пісні українською мовою, і таким чином ми розповсюджуємо культуру, і люди у Європі розуміють, що українці, вони за своїм духом незалежні, і все далі і далі ми показуємо це не тільки тут, а й в усьому світі. Де б ви не були, в Україні чи по всьому світі, пишайтеся тим, хто ви є.